Напередодні святкування Дня військово-морських сил України, який за наказом президента відзначається у першу неділю липня, до Миколаєва зайшли три військові кораблі. Середній десантний корабель «Кіровоград», рейдовий тральщик «Геніческ» і катер зв'язку «Добропілля» перебуватимуть в бухті річки Інгул до 6 липня. Зустрічати кораблі і подивитися за розводком мостів зібралося кількасот городян. Частина з них знаходилася безпосередньо на мостах, інші – на верхній і нижній набережній. Першим розвели Варварівський міст. Щоправда, через несправність зробити це одразу не вдалося. Розвідна частина застрягла при опусканні. Несправність полагодили через півгодини. Тим часом у місті утворилися пробки, тож водії залишали автомобілі і йшли на міст подивитися на прибуття суден. Після проходження Варварівського моста кораблі послідували до Інгульського, який до того часу вже підняли. На Інгульському мосту і нижній набережній вже чекало близько пів тисячі городян. Місце постійного базування цих військових суден – порт Очаків, але на честь свята ВМС вони стоятимуть у бухті річки Інгул. Основні мероприятия происходят в Одессе. Ну, командування южної бази вирішило, що необхідно, мабуть, Николаєву теж немножко уділити внимание, поэтому прийнято рішення зайти і поставити бойові кораблі на рейд Николаєва. Исходя из ситуации в стране, мы экскурсии на корабли не можем сейчас, ну, сами все должны понимать. Вот. Но, тем не менее, эффект праздника мы создадим, там, включим ночную иллюминацию, я думаю, что все будет красиво, все будут довольны. Урочисті заходи до Дня ВМС відбудуться в Миколаєві 5 липня, починаючи з 10 години ранку, і пройдуть на Соборній площі і Нижній набережній Інгулу. У понеділок 6 липня кораблі повернуться до порту Очаків, тож цього дня з 10 до 11 години мости знов розведуть. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.